Спільна акція, організована багатопрофільним санаторієм «Теплиця» та супермаркетом «Грант», тривала більше 3 тижнів. Її ідея душевна і тепла, як саме Різдво. Зберегти, примножити, популяризувати традиції нашої коляди. Показати, як у нас вміють і можуть колядувати. Ми досягли мети. За 3 тижні конкурсу щодня ми отримували сотні колядок з різних куточків України. Задумана локальна акція у перші ж дні набула всеукраїнського масштабу. Колядували всі українці та навіть європейські міста. Колядки лунали українською, русинською, угорською, румунськими, словацькими мовами та навіть на латині. Нам прислали майже 2000 колядок, які переглянули майже 10 мільйонів разів. Подобали сотні тисяч людей, стільки ж їх прокоментували та поширили. Популярність акції надихнула нас на подальшу підтримку конкурсів, що прославляють наші славні традиції. Вчора у прямому ефірі за допомогою випадкового вибору через сервіс Radon.org був розіграний спеціальний приз за активність між користувачами, які поставлять лайк, прокоментують та поширять допис оголошення про початок акції. Також умовою було вподобати сторінку санаторія «Теплиця» та приєднатися до нашої групи у Facebook. Ми заздалегідь прописали правила участі у акції і довірили обирати переможця вам. Але охочих позмагатися за перемогу виявилось так багато, що вирішили прислухатися до гостей «Теплиці» і ввели ще 3 додаткові номінації. Це номінація за кращу театралізацію, краще дитяче виконання та краще масове виконання. Оскільки ідея належить гостям «Теплиці», то і суддями виступлять вони. Переможці в номінаціях отримують путівки в «Теплицю» вартістю 10 тисяч гривень кожна. Путівками можна скористатися до 1 травня 2021 року. Отже, наші переможці. Приз за кращу театралізацію отримує. За краще дитяче виконання приз отримує. Радуйся! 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 Утворіть окно, скажу вам чудо, челядко. Христос родився в Овіфлеємі, дитятко. Христос родився в Овіфлеємі, дитятко. І нарешті, переможець кращого масового виконання – це… Вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Друзі, колективи санаторів «Теплиця» та «Боржава» надзвичайно вражені чуттєвим виконанням колядки, яку виконав Грицяк Святослав на бандурі, вразивши всіх нас неймовірним виконанням. Тому поза межами конкурсу ми вирішили відзначити Святослава та подарувати йому путівку на оздоровлення у розмірі 5 тисяч гривень. Yeah.
А тепер хвилюючий момент. Ми називаємо переможців. Нагадую, їх обрали ви своїми лайками. Це справжні народні колядники Різдва 2021 року. Збережемо інтригу першого місця і назвемо тих, хто посів третю і другу сходинку. Переможці отримають путівки від теплиці вартістю 5 та 7 тисяч гривень відповідно. Скористатись ними можна до 1 травня 2021 року. Отже, третє місце посіла колядка. Друге місце посіла колядка. А тепер головне – переможець. Найкращою колядкою акції «Колядуй Закарпаття» стала колядка. Вітаємо наших переможців 2021 року. Ви найкращі. На цьому мало б бути все, але участь у акції взяло майже 2000 учасників, і нам хочеться приділити увагу їм всім. Тому кожен учасник акції «Колядуй Закарпаття» отримає диплом учасника конкурсу та сертифікат на 10% знижку на відпочинок у нашому багатопрофільному санаторії «Теплиця». Будь-який період – протягом 2021 року. Тепер все. Будьте здорові, колядуйте, підписуйтесь на сторінки санаторію «Теплиця» у Фейсбуці та слідкуйте за нашими новинами. Санаторій «Теплиця» – за здоров'ям, це до нас.